природа, красота. Чекаю рибу. Помалу, але чекаю. Та, друзі, дивлюся я на ото все барахло, яке воно мокре, в болоті. Ноги в болоті. Як думаю собі, скільки тут часу треба то все мити, сушити, аж погано робиться. Друзі, напевно, моя риболовля, не напевно, риболовля підходить до кінця. Так що давайте підіб'ємо підсумки і все вам покажу.